Згідно з указом президента України, вже 14 років поспіль вся країна офіційно вшановує головний державний символ – прапор України. Багато століть відбувалося формування нашого величного та яскравого стягу – священного двоколору. Багато поколінь захисників української землі проливали кров та клали на плаху історії свої голови за цей величний символ. Прапор – це найдорожчий символ, за який і у наш час найкращі сини України вийшли на Майдан, ведуть боротьбу з ворогом у зоні АТО та гинуть за свободу та незалежність нашої країни. Це символ свободи і волі, віри та сили українського народу. Знамення сяє сонцем золотим, небесною виблискує блакиттю. З ним здобували все, що є святим, і нас із ним нікому не спинити. Для кожної держави прапор – це обличчя країни. Під цим прапором зустрічають іноземних гостей, приймають присягу військовослужбовці та поліцейські. Працюють посольства України, його урочисто підіймають у дні слави та перемог наших олімпійців. А зараз під цим прапором наші бійці виборюють перемогу в ім'я свободи нашої української землі. Сьогодні, у цей святковий день, почесне право підняти державний прапор України надається старшині Токовенку Олександру Леонідовичу, учаснику бою за Луганський прикордонний загін, та молодшому сержанту Тимощуку Владиславу Віталійовичу, учаснику антитерористичної операції в бою під Краснопіллям.